Колись це увійде у підручники як українське диво. Незважаючи на постійні ракетні обстріли та блекаути, наша банківська система залишається стабільною та ні на мить не зупинялась. Як це вдалося? Як захищені наші гроші зараз? Та що ми, як вкладники, отримаємо від руху до стандартів ЄС? Про це ми поговоримо з директором розпорядника фонду гарантування вкладів Світланою Рекрут. Вже майже півтори роки йде повномасштабна війна. Як вдалося втримати стабільність банківської системи та яка роль у цьому фонду гарантування? Так, дійсно, вже півтора роки, як ми перебуваємо в умовах повномасштабної російської агресії. І те, що банківська система встояла і фінансова система взагалі стабільна, це не є дивом. Це є результатом підготовки. Звичайно, ніхто ніколи не готувався до війни, але всі готувалися до кризових умов, в яких насправді банківська система перебуває вже досить тривалий час. У 2014 році розпочалася так звана маленька війна, так, банки втратили досить багато активів та навчилися працювати в нестандартних умовах. Потім була коронакриза, що також було певним тестом на незвичайні умови. Ну і саме повномасштабне вторгнення. На момент початку війни банківська система була капіталізована, банківський ринок був очищений. І, звичайно, вже були запроваджені певні високі стандарти роботи банків. Тому все це, власне, і дало можливість банківській системі зустріти такі шоки достойно, підготовлено та досить стійко. Звичайно, кроки регулятора, які зробив перші дні, вони, мабуть, були найважливішими у сьогоднішній стійкості. Це перш за все те, що банкам надавалось рефінансування у необхідному обсязі, що, власне, і не допустило паніки серед населення, відтоку банківських вкладів. Також зупинка валютного ринку мало дуже важливий позитивний ефект для того, щоб не відбулося девальвації і не відбулося, знову ж таки, паніки, якихось певних спекуляцій. Ну і, звичайно, те, що люди розуміли після кризи попередніх 14-16 років, що навіть якщо банк збанкрутує, то гарантовану суму вкладники отримають. Ця історична пам'ять, вона зіграла не останню роль. І всі ці кроки в сукупності, вони, власне, дали той ефект, який ми маємо, що станом на сьогодні, а це вже півтора роки війни, як ви сказали, всього 6 банків збанкрутіло, а обсяг вкладів фізичних осіб у системі він продовжує зростати. А які, можливо, нові кроки зробив фонд гарантування для отримання вкладів населення для того, щоб не було паніки серед людей? Адже ми, ну, наприклад, я пам'ятаю перший день війни, не зрозуміло було, куди бігти, що відбувається, і ці величезні черги біля банкоматів. Що допомогло заспокоїти людей і отримати цю стабільність хоча б там щодо своїх грошей? Найголовніше, що повинен знати вкладник для того, щоб не було паніки, це те, що в нього є постійний доступ до його коштів. Тому, як ви знаєте, в перший же день повномасштабного вторгнення ми отримали в ліквідацію два банки. Це два російських банки. І основне наше завдання – це було забезпечити виплату вкладникам вчасно. І ми це зробили навіть раніше, ніж строки встановлені законодавством, не дивлячись на те, що в Києві були обстріли, була загроза наступу, і всі перебували під постійними повітряними тривогами. І перше, це вчасна виплата коштів вкладникам. Друге, ми вимушені були дуже швидко розробити та запровадити можливість онлайн-виплат. Чому? Тому що багато людей залишилося на окупованих територіях, а ще більше людей виїхали за кордон. Особливо, і якраз це люди, які потребують кошти вже зараз. Онлайн-виплати були розроблені та запроваджені протягом буквально 3 тижнів, і люди змогли отримувати свої кошти навіть без фізичного контакту з банком.
І третє, це, звичайно, 100% гарантія на всі вклади фізичних осіб, що є абсолютно безпрецедентним кроком. Це є, так, світова практика, але такі кроки, вони вкрай важливі, щоб вони були зроблені вчасно, для того, щоб заспокоїти людей, для того, щоб люди були впевнені, що кошти їх будуть цілими за будь-яких обставин. А в таких кризових умовах, як війна, загроза життю, масове переселення та таке інше, це, звичайно, є вкрай важливим фактором. Ну, до речі, так, ці 100% гарантія для мене, як вкладника, це і гарантія там безпеки моїх грошей, але ще такий дуже потужний психологічний чинник, що держава турбується про мене. І що там, навіть якщо мені потрібно кудись від'їжджати, то я можу бути спокійна хоча б за свої гроші. Тобто, як для вкладника, це дуже зрозуміло, і це і фінансовий, і навіть соціальний захист. Але 100% гарантія вкладів – це ж доволі ризиковий крок, який може потенційно нести навантаження як на фонд гарантування, так і на держбюджет України, якщо, наприклад, почалось би якесь масове банкрутство банків. Який позитивний ефект цей крок дав саме для банківської системи та для нашої економіки в цілому? Ви праві абсолютно, що 100% гарантія, вона була би неможливо, якби не було два важливих фактори чи чинники. Перший фактор – це ліквідна банківська система. А як ми вже обговорили, що банківська система відтоку ліквідності як такої не відбулося. І по-друге, це ліквідний та фінансово стійкий фонд гарантування. І, власне, коли запроваджувалася 100% гарантія, на цим же законопроектом в тому числі були і реструктуризовані борги фонду гарантування, тобто фонд на момент запровадження такої гарантії був капіталізований, ліквідний, яким він, власне, і залишається. І це ще один досить потужний чинник або фактор в тому, що якщо такі ці банкрутства все ж таки стануться, то кошти люди отримають. Крім того, у випадку, якщо у фонду гарантування не вистачатиме коштів на виплату вкладників, закон передбачає можливість отримання кредиту від держави. І, власне, така практика вже відома. Це не ноу-хау. У 2014-16 роках, коли збанкрутіло понад 90 банків, і фонд гарантування виплатив більше, ніж 2 мільйонів людей, понад 90 ж мільярдів гривень, то тоді, звичайно, ми були вимушені запозичувати. І запозичували ми під ринкові відсотки. І зараз з одним із кредитів ми розрахувались повністю, а кредит Міністерства фінансів ми віддали частково, а залишок ми реструктуризували. Тому завжди, коли приймається таке складне рішення, зважуєш на плюси і мінуси. І от в цьому конкретному випадку ми бачимо, звичайно, що плюси від цього рішення, вони величезні. Відтоку банківських вкладів системи не відбулося, банківська система ліквідна. А якщо банківська система ліквідна, це означає, що потенційно банки мають ресурс і для ніхто не збанкрутує. Та банки мають ресурс для того, щоб кредитувати економіку. От, відповідаючи на ваше питання, який цю роль має для економіки. Тобто цей крок допоміг і втримати банківську систему, і дати той ресурс, який зараз напитує економіку для її відновлення, по суті. Ну, це той ресурс, який потенційно може напитувати економіку. По-перше, це залежить від того, якої довжини ресурс, але це вже трошки інша історія. Ну і по-друге, сама політика кредитування. Але а взагалі, які зараз більше ресурси розміщують вкладники? Більшість поточні рахунки. Та кошти до запитання. І цю перелом цієї тенденції ми побачили влітку минулого року. І це абсолютно, знову ж таки, зрозуміло з психологічних причин. Люди хочуть, щоб їх кошти були в них під рукою будь-який можливий час. І от, власне, 100% гарантія, це в тому числі є також абсолютно відповідає очікуванням людей та їх побоюванням. 100% гарантія – це лише на воєнний час, чи ця норма залишиться і після нашої перемоги?
взагалі в світі 100% гарантія – це є тимчасовий захід на період кризових явищ. І наша країна – це не виключення. Зараз закон передбачає, що розповсюдження гарантії буде по кінець військового стану, тобто до нашої перемоги, та плюс 3 місяці. Угу. Після цього гарантована сума складатиме 600 тисяч. А до війни була 200 тисяч. Так, це в 3 рази більше, ніж це було до війни. Але для того, щоб зрозуміти, багато це чи мало, потрібно подивитися, який відсоток вкладів покриває власне ця гарантія. От 600 тисяч – це складатиме 99% вкладників. Тобто, що це означає? Це означає, що майже всі фізичні особи, вони раптом, якщо банк банкрутує, вони отримують свої кошти. Тобто, навіть якщо там 100% відміниться норма, це не спричинить ризику якогось там відтоку вкладів? Це не спричинить ризику відтоку, і це не погіршить, ми не очікуємо погіршення у стані ліквідності банківської системи через зняття гарантії. Знову ж таки, 100% гарантія – це більше психологічний крок, який дає впевненість для населення, і дає їм розуміння, що не треба бігти в банк і знімати свої кошти. І тримати їх десь, де вони тримати можуть. Тримати їх десь, по-перше, це небезпечно, навіть фізично. Так. І ми пам'ятаємо випадки, коли під час початку війни черга в банкоматі – це було просто небезпечно. І, по-друге, звичайно, це більш зручно. Тобто, якраз ці кешлес-платежі, вони від них отримують переваги не тільки банківська система, а й безпосередньо люди. А ви сказали, що зараз на залишках фізичних осіб у банках знаходиться більше 1 трильйона гривень. Мені здається, це взагалі якась рекордна сума для України. Якщо порівнювати з довоєнними часами, наскільки виросли обсяги і з чим взагалі це пов'язано? Так, дійсно, зростання безпрецедентне, і це ще один нетиповий для кризових явищ тренд, але тим не менш він пояснюється. З початку війни і 1.01.2023 року зростання вкладів склало близько 30%. І з початку року вони продовжують зростати, і це в першу чергу пояснюється тим, що люди, вони заощаджують, вони менш сміливо витрачають кошти, і це також зрозуміло. По-друге, суттєво зросли виплати і військовим, і соціальні виплати, вони також залишаються в системі. І третє, звичайно, це те, що люди розуміють, що на картці гроші тримати безпечніше та зручніше, і немає такого відтоку в готівковій формі. І тому 1,1 трильйон – це те, що складає зараз, і ми зараз не бачимо тенденції до розвороту цієї. А якісь є прогнози, чи буде зростати далі, може, якісь там моделі робили? Ну, ви знаєте, це не настільки важливо, якого саме обсягу досягне сума вкладів фізичних осіб. Тут найголовніше те, наскільки ці кошти збалансовані на балансі банків, по-перше, і по-друге, тут важливо сам тренд. Тобто це говорить про те, чи буде банківська система ліквідна. Якщо ні, якщо ми очікуємо відток, то чим покривати цей відток? Так, і третє, звичайно, це строковість коштів. Строковість, чим більше строк, тим спокійніше для банку. Він може ці гроші використовувати на те ж кредитування, як і фізосіб, так і, мабуть, підприємств. Абсолютно. Тому правильно. Це такий соціальний внесок людей, якщо вони розміщують на більш довгий строк свої депозити. Ви казали, що спочатку, ну, ми всі знаємо, що спочатку війни повномасштабної було ліквідовано, виведено з ринку 6 банків. 3 з них – це російські – Сбербанк, Промінвест та Форвардбанк. Чи були якісь принципові відмінності в ліквідації цих банків від ліквідації українських банків? Ну, принципових відмінностей в процедурі не було, тому що закон передбачає єдину процедуру для всіх банків. Єдине, що в Промінвесті та МРБанку або Сбербанку вперше в історії України, знову ж таки, була застосована процедура вилучення активів на виконання рішення РНБО та закону.
і 17 мільярдів гривень було передано державі у перші місяці після початку ліквідації, а також близько 10 мільярдів було передані пізніше. Угу. Тобто це ті кошти, які вже безпосередньо отримав бюджет, які будуть направлені на відшкодування шкоди, нанесеної Російською Федерацією в результаті збройної агресії. Друге, що є, звичайно, для нас, мабуть, ми будемо пам'ятати це все життя, це те, як, власне, сама ліквідація здійснювалась. Як я вже розповідала, це був перший день початку війни, і, звичайно, це було під кулями, під обстрілами. Тому вперше ми застосували процедуру так званої дистанційної запровадження процедури ліквідації. Mm-hmm. І третє – це банк, в якому виплати розпочалися чи не в перші там два тижні для того, щоб, власне, зберегти оцю стабільність та спокій. Таке питання, це ж російські банки. Якщо, наприклад, там були вкладники, можливо, я не знаю, з російським громадянством. Ну, російські банки, можливо, там люди, які мають російське громадянство і працювали в Україні, вони також отримали свої відшкодування? Ні, звичайно, ні. Ці вклади, вони є заморожені, угу. Так, і в тому числі зараз є багато рішень РНБО щодо угу. накладання санкцій, і росіянам ми кошти України не виплачуємо. Зрозуміло. А які зараз виклики стоять перед фондом гарантування? Що зараз на часі? Що в пріоритеті? Для фонду гарантування завжди є основна мета – це захист вкладників та кредиторів. Тому немає значення, чи на вулиці сонце, чи дощ, чи війна, угу. чи спокій. Це те, що ми робимо за будь-яких умов. Але, звичайно, в нас є стратегічні плани розвитку і перш за все, це те зобов'язання, яке взяла Україна на себе щодо євроінтеграції. Mm-hmm. І ми над цим дуже багато працюємо для того, щоб фонд гарантування був готовий до вступу України до Європейського Союзу. Це в цьому є й гарні новини. А що буде цікаво при вступі до ЄС? Ну, наприклад, до війни ви дуже часто говорили, що наша мета – це відшкодування вкладів у сумі, яка зараз є в Європейському Союзі, 100 тисяч євро. Це взагалі реально зараз чи ні? 100 тисяч євро – це той рівень відшкодування, який працює в Європейському Союзі. І якщо Україна є членом Європейського Союзу, то повністю відповідає її вимогам, то, звичайно, ми повинні будемо досягти цього рівня. Але чому, власне, така велика сума і чому в Європейському Союзі це є прийнятний угу. рівень? Тому що основна, власне, мета цих євродиректив, до яких ми імплементовуємо зараз, це не допустити банкрутства банку та не допустити виплату цих вкладів. Що може, що дозволить нам не допустити банкрутства? Це тільки раннє реагування та врегулювання ситуації ще на стадії, коли банк є живий. Оце раннє врегулювання, це якась система, яка буде відслідковувати сигнали, які будуть там показувати фонду гарантування, що в банка є можливі проблеми, чи це якась там програма спеціальна? Це є комплекс заходів, це і стрес-тестування, це угу. і системи, моделі раннього реагування, основна мета яких – виявити проблеми або навіть натяки на проблеми, які можливі бути у банку, на максимально ранній стадії, для того, щоб їх можна було, простими словами, відремонтувати, угу. поки банк ще живий. Для чого це потрібно? Для того, щоб вкладник навіть не відчув того, угу. що у банку були проблеми, і навіть якщо так сталося, що врегулювання банку потрібне, то завтра зранку вкладник просинається просто вкладником іншого банку на тих самих умовах. Угу. Тобто ще буде якась система передачі активів вона та пасивів? Існує і зараз, ага. Вона існує і зараз, і фонд має досвід, досить багатий досвід врегулювань, але зараз це все відбувається на стадії тимчасової адміністрації. Угу. Європейські директиви, вони передбачають, що це виноситься за межі, тобто перед стадію тимчасової адміністрації, тобто перед визнанням банку неплатоспроможним, та врегулювання є непомітним для переважного кола
учасників Риму. Ну і немає цього психологічного хвилювання. Немає психологічної і всі ці хвилі. Як я завжди кажу, кожен із збанкрутілих банк це шрам на тілі банківської системи. Це тому, точно. Звичайно, ці потрясіння мені нікому не потрібні. Тобто, вкладник заснув клієнтом одного банку, прикинувся, зранку прийшла смс-ка, ваш депозит тепер. Вас, ви тепер щасливий не будемо казати, який банк. Звичайно, звичайно. Зрозуміло. А які ще переваги дають усі стандарти ЄС? Що нового буде? Можливо, якась зміна в системі гарантування планується? Також, що є іншою гарною новиною інтеграції до європейських директив, це те, що гарантії будуть поширюватись не тільки на банки, а не на банківські установи. Тобто, яка стоїть мета? Що фонд гарантування повинен гарантувати все те, що залучається у вигляді вкладів. Це і лайфові страхові компанії, і кредитні спілки, та інші фінансові інституції, якщо в них є право ліцензія залучати вклади. Ми також, вже дуже багато роботи зроблено в цьому напрямку, є багато напрацювань, законопроєктів, і ми разом з Національним банком, з регулятором дуже плідно працюємо, власне, у цих двох напрямках. Щодо імплементації євродиректив у банківському секторі та щодо регулювання небанківських установ. До речі, це дуже крута ініціатива, тому що, наприклад, я, як вкладник, може, і хотіла би вкласти гроші в кредитну спілку, бо там високі відсотки, але я розумію, що це ризик. Це 100% ризик, і я не піду туди. Але коли буде оця система гарантування, це ж буде не тільки плюс для мене, як для вкладника, але і плюс для тієї ж кредитної спілки, бо вони отримають потім, в підсумку, більше ресурсу для свого розвитку. Але ми повинні всі пам'ятати про інше. Гарантування вкладів, воно неможливо без належного нагляду. Так? Тому це є речі, які не ходять порізь. Тому кредитні спілки наразі, вони вибудовують свою систему нагляду. І як другий наступний крок – це гарантування. Тому що ми не можемо гарантувати те, що ми не розуміємо. Тобто буде нагляд як з вашої сторони, так і зі сторони Національного банку. Нагляд здійснює Національний банк, він у нас єдиний регулятор, у якого є наглядові функції. Фонд гарантування, він займається моніторингом, тобто він може сигналізувати регулятору, що от ми бачимо тут якісь негаразди, що ви про це думаєте, але наглядової функції в нас немає. У нас є функція врегулювання. А вже які заходи, то вже буде приймати Національний банк відносно цієї фінансової установи. Зрозуміло. Після перемоги, з чим ми можемо стикнутися, з якими, знов-таки, викликами може стикнутися фонд гарантування і взагалі банківська система? Ну, фонд гарантування, він не є від'ємним від загальноекономічної ситуації. І, звичайно, ми розуміємо, що після перемоги ми, скоріш за все, матимемо і все ж таки досить високий дефіцит бюджету, да, і падіння економіки. І інфляція, і що найбільше турбує, це відтік працездатного населення та скорочення населення. Тому це, звичайно, всі ті виклики, з якими нам доведеться мати справу. Тому тут підтримка міжнародних партнерів та інвестиції – це, власне, і є для нас, для країни вкрай важливим. І програма з МВФ, яка зараз уже Україна, в якій вже зараз перебуває, та підтримка інших донорів, це є, безумовно, вкрай важливим. Що стосується банківської системи, це, звичайно, рівень NPL-ів. А що таке, до речі, NPL? Простими словами. NPL – це непрацюючий кредит. Тобто це той кредит, який банк видав позичальнику, а він його не обслуговує. Тобто він не платить. І кредит стає дефолтним або NPL. Не завжди банк має можливість повернути коштів від застави чи від роботи з цим кредитом. Ну, або якщо кеш-кредити, то там взагалі немає ніяких. Кредит, який, наприклад, виданий був в Херсоні під заставу нафтобази, в яку потрапила російська ракета. Звичайно, у позичальника в нього немає фінансової можливості його обслуговувати. Так, і на балансах банків таких активів, на жаль, буде досить багато. Зараз оцінюється близько 30% так званих військових NPL-ів. Але ми розуміємо, що станом на сьогодні, мабуть, ми ще повністю не можемо порахувати рівень руйнувань. Та, на жаль,
руйнування, скоріш за все, ще будуть траплятися. Тобто настане момент в часі, коли після перемоги, коли от всі ці збитки банківській системі доведеться фіксувати. І далі вже дуже велику роль буде грати, який шлях обере країна. Так, звичайно, це неминучі суди з Російською Федерацією по відшкодуванню цих збитків, але все ж таки буде мати дуже важливу роль оцей проміжне рішення стосовно долі власне цих кредитів, які не взагалі плануються якісь програми підтримки банків для того, щоб вони змогли пофіксити ці збитки або якось відновити свої кредитні портфелі. Я думаю, що це займе дуже багато часу для них, або можливо списання якось там за рахунок якихось, наприклад, облігацій державних. Наразі ні затвердженої програми, яка була би вже повністю там публічною, офіційною, її немає. Але звичайно, розробки різних та калькуляції та моделювання різних сценаріїв воно ведеться. Коментувати якісь варіанти, певно, це було би недоречно поки що, але звичайно, банки будуть мати свою дорожню карту або свої так звані правила гри, як їм діяти, та які в них є строки, та які в них є можливості щодо роботи з цими NPL-ями. Зрозуміло. Це дає позитив. І як і для банків, так і для вкладників, тому що якщо у банків буде багато негативного портфелю, то все це, ми зрозуміємо, впливає на їх платоспроможність. Світлана, з Дії ви анонсували якийсь новий спільний проєкт. Могли б ви нам трошечки більше розказати про нього, в чому він буде полягати? Так, але зовсім трошечки. Наша мета, як я вже казала, щоб доступ до гарантованої суми, він був максимально простим, зручним та у будь-який час, з будь-якої точки планети. Тому ми досить довго працювали з Дією та найближчим часом з'явиться можливість вкладникам отримувати свої кошти безпосередньо через застосунок Дія. Всі звикли до цього застосунку. Це дуже досить легко, швидко та просто. От так само легко, швидко та просто вкладники будуть отримувати свою гарантовану суму відшкодування. І це один з тих небагатьох кроків, які фонд гарантування та всі інші роблять для того, щоб навіть під час війни країна розвивалася. І нашим солдатам, які зараз проливають кров на фронті, їм не було соромно за те, що робиться у тилу. Ми працюємо і робимо все для того, щоб після перемоги наша країна була найкращою у всіх розуміннях. Дякую вам і сподіваємось на нашу найскорішу перемогу. Дякую вам. З вами була Наталія Шишацька і канал Мінфін. До нових зустрічей!